Мої вітання. У прямому ефірі випуск новин. У студії Віталій Лисенко. Дніпропетровський апеляційний суд відхилив скаргу засудженого за вбивство двох патрульних поліцейських Олександра Пугачова. За рішенням першої інстанції він був ув'язнений довічно із конфіскацією майна та мав сплатити 3 мільйона гривень моральної шкоди матері вбитої поліцейської. Пугачов вимагав в апеляційному суді скасувати це рішення та повернути справу на повторний розгляд доказової бази. Захисник та обвинувачені хотіли скасувати цей вирок. Відповідно, як ми бачимо, це в них не вдалося. Рішення суду першої інстанції є абсолютно законним, обґрунтованим. Всі ці аргументи були предметом для дослідження судом першої інстанції. Тобто, як я, виступаючи в дебатах, казав, нічого нового вони сьогодні нам не сказали. Всім цим аргументам давав оцінку суд першої інстанції. І ця оцінка повністю відповідала вимогам кримінально-процесуального законодавства. Я була впевнена, що вони будуть подавати на апеляцію. Я була впевнена, що вони подаватимуть на апеляцію. Бачите, як він тримається за своє життя. Він сидить, грає у кубік Рубік, знаючи, що зараз буде винесений вирок. Вони, звичайно, будуть і касацію у Верховний суд подавати. Але я думаю, що і вищі суди так само по справедливості винесуть рішення. Біль не втихне, але принаймні спокійніше стало жити. Інша сторона від коментарів відмовилася. Нагадаю, у вересні 2016-го Олександра Пугачова зупинили двоє патрульних через проїзд на червоне світло. Чоловік чинив опір та почав стріляти у поліцейських. 27-річний патрульний Артем Кутушов загинув на місці. 36-річна Ольга Макаренко отримала смертельне поранення. Артем Кутушем перед своєю смертю встигнув вистрілити у Пугачова. Чоловік зник з місця злочину, його затримали під час звернення по медичну допомогу. Екс-нардепів від опозиційного блоку Олександра Вілкула та Дмитра Колєснікова відпустили на поруки. Таке рішення вчора ухвалив Жовтневий районний суд Дніпра. Про це кореспондентам Суспільного розповіла співробітниця суду Оксана Бабай. Час проведення засідання не був зазначений у розкладі суду. Потрапити на нього журналісти не змогли. Рішення також ще не опублікували у судовому реєстрі. Хто саме взяв на поруки екс-нардепів, мої колеги вже з'ясували. Суд прийняв рішення про обрання запобіжного заходу про передачу на поруки народному депутату Шпенову Дмитру Юрійовичу. Оперативність розгляду цих клопотань, вони розглядаються щоденно, такі клопотання просто не настільки резонансні. Вони настільки оперативні, що просто не зазначають, тому що сьогодні знайшло клопотання, воно сьогодні вже розглядається. Спочатку вересня учням та вчителям Дніпровської школи номер 19, що на вулиці Володимира Великого, 13А, заважає проводити уроки шум від знесення будівлі колишнього кінотеатру. Директорка школи Марина Радченко говорить, що з 9-ї ранку починають працювати будівельники. Шум від техніки та пил піднімається до кабінетів, де навчаються діти. Дивіться, я зараз відчиню своє віконце. І подивіться, що... Будівля це, ну, скільки тут метрів? Ну, мабуть, 50, не більше. Паркан. І дивіться, там грузовики, якийсь там кран, який грузить, мабуть, мусор, да? Який там після демонтажу. Якісь тут зварювальні роботи. А ще буває, ну, мабуть, сьогодні не така погода жарка, буває тут ще роботи, які розпілюють метал, який тут знаходиться. І тут взагалі знаходиться невозможно. За словами директорки школи номер 19 Марини Радченко, вона і учні школи не проти демонтажних робіт колишнього кінотеатру. Але щоб це не заважало проведенню уроків. Пил, шум, гарь. Бо ведуться ще і сварні роботи, зразу в кабінетах. Ми звернулися по допомогу в департамент. Мені відповіли, що ця стройка не є їх компетентністю, бо вони не можуть на неї повлияти. Батьківський комітет телефонував на гарячу лінію до міського голови. Їм пообіцяли, що передивляться графік роботи демонтажних робіт. З того моменту минув тиждень, будівельники працюють, як і раніше. Такі ж числа ми називаємо натуральними числами. Починаючи з 1 вересня, не зовсім неможливо проводити уроки в моєму кабінеті. Заважає шум, заважає пил,
коли працює погрузчик. Тому вікна відкрити неможливо. Коли в кабінеті дуже-дуже жарко дітям, це заважає їм добре мислити. Це заважає не тільки навчальному процесу, але й здоров'ю дітей. Анастасія Мішалова навчається у 11 класі. Дівчина носить контактні лінзи для зору. Говорить, що пил, який летить з будівництва, подразнює очі. Коли ти сидиш у вікна і в тебе контактні лінзи, вони завжди цей пил, він попадає в очі, вони починають слізитися. Ми навчаємося в 11 класу, і це дуже складно, коли йде активна підготовка до ЗНО, і ця стройка, шум заважає щось слухати, писати. На будівництві повідомили, що керівництва на місці немає, від коментарів відмовились. Ми написали запит до міського голови Дніпра Бориса Філатова з питанням, чому не змінився графік демонтажу. На відповідь чекаємо. Ольга Запорожська, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро. Дніпровські рятувальники на честь професійного свята влаштували фестиваль їжі «Готуємо українське». На заході зібралося, за нашими підрахунками, близько 400 людей. Було 10 наметів із їжею, яку готували самі рятувальники та їхні родичі. Також біля фестивального майданчика навпроти наметів із їжею розташували сцену, де піснями надзвичайники вітали своїх колег. Олександр Волков, 21 рік, працює у службі надзвичайних ситуацій. Каже, що взяти участь у фестивалі у якості кухаря йому запропонувало керівництво. Деяку ініціативу в свої руки по поводу там свого сала, яке я сам заздалегідь почав робити, не під це свято. Але дружина дозволила забрати сюди сало, спік домашній. І найголовніше два блюда на сьогоднішній день будуть у нас – це український борщ і вареники. Це наші колеги всі, які працюють в пожежних частинах наших. На сьогодні свято, День рятувальника, і до цього свята приурочено свято борщу та вареників з пампушками. Ви без сметани поїдете в таку вкуснятину. Тічі не спробував, але декілька вже спробував. Вареники – це просто, підходьте, самі скуштуйте, це просто бомба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне. В наметах зі стравами представляли традиційні рецепти нашої області. Між учасниками було змагання на смачнішу страву фестивалю. Дарувати людям сонця палки відчуття. От така мрія моя. На честь свята відбулось нагородження особового складу. За ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій, подяки, почесні грамоти, грамоти, цінні подарунки. Також сьогодні дві рятувальниці та 5 рятувальників отримали чергові спеціальні звання. Олена Ростовцева, Павло Черненко. Новини на Суспільному. Дніпро. На цьому випуск завершено. Більше інформації можете знайти на нашому сайті та на нашій сторінці у Фейсбуці. Їхні адреси зараз на ваших екранах. Побачимось у наступному випуску вже за 2 години.